Всім привіт! Друзі, так як говорили, бачите, відчуваємо, робимо вже завжди. Будемо вже випускати деяких кабанів на території. Мусимо так укріпити, тому що сітка не надійна, зараз дуже погана сітка, так що якщо купляєте сітку і думаєте, що ви її стримаєте якусь звірину, то помиляється, тому що сітка дуже погана, чесно. Сітка неякісна і мусимо укріпити. Головою може сітку цю пробити. Бачите, тварини ходять, перескакують, перелазять. Мусимо укріплювати цей паркан. Так що додивляйтесь відео до кінця, все вже доробимо і вам покажемо. Друзі, важливий момент. Нарешті наші дочки виходять. Кабанчики вийшли. Все, друзі, кабанчики у нас вже на території. Зробили їм вже загороду, ніколи вже не дінуться. Все. Тому що зразу зараз їх і спарую. Всі гуляють. Кабанчики вже бігають. Будьте там, там будьте, що не шум кут. Кабан ганяє люх. Я собі ганяю. А не візьметься води дошки. Нашим обі, він не спорує. Там тут свобода. Все, хай бігає. Глядачі, все, вольєр нарешті закінчений. Все доробили, бачите, так обшили. Треба буде ще поприхвачувати десь якимось дротиком, щоб так сітка не гуляла, і все. Кабанів випустили, кабанчики. Кабанчики вже бігають. Нікуди вони вже не втічуть звідси. Так що нарешті ми це вже зробили. Дуже не вистачало ніяк часу, ніяк було матеріалу. Ось нарешті знайшов ці опілки, і ми обшили. Ми їх залишати не будемо, тому що вони зроблять кишенний бардак. Тому що випускати, коли якось на вечір їх випускати, щоб вони могли побігати собі. Так будемо їх тримати зачинені. Дьоха бачу гуляє, хоче тмура, але він ще її не спорує, він ще замолодий. Ще не спорує, він замолодий.